Що може зупинити оці переслідування віруючих на окупованих територіях? Що може зупинити вбивство священників? Ці переслідування може зупинити тільки звільнення українських земель. Це звільнення може відбутися, як ми бачимо, лише у військовий спосіб. Тому військова допомога Україні – це, по суті справи, боротьба за релігійну свободу. І чим більше віруючих в Сполучених Штатах це усвідомить, тим, звичайно, буде вищим рівень релігійної свободи в світі.